Без маневрів на березі, але з морськими операціями за підтримки авіації. У такому скороченому варіанті відбудуться чергові американсько-українські навчання «Сібриз-2020». Змінити традиційний формат багатоденних маневрів змусила епідемія COVID-19. ВМС України запропонували командуванню 6-го флоту ВМС США такий варіант навчань, аби зменшити контакти військовослужбовців та забезпечити противірусні заходи. Планується, що у маневрах візьмуть участь 10 країн. Вони формують багатонаціональну корабельну групу, яка у відкритому морі буде відпрацьовувати стрільби, проводити пошуково-рятувальні операції та інші дії, як окремо, так і у складі корабельного ордеру. До Одеси іноземні кораблі зайдуть лише для заправки пальним. До кораблів «Сібризу» приєднається спеціальна група постійної готовності НАТО. Нагадаємо, американсько-українські навчання «Сібриз» проводяться в Україні з 97-го року. До них традиційно залучаються військові різних країн світу. Звичайний формат проведення трикомпонентної дії кораблів на морі, морської піхоти на березі та підтримка авіації. Цього разу вирішили обмежитись морем та повітрям.